Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у відвертій розмові маємо можливість поспілкуватися з екс-кандидатом у мери нашого міста. На відміну від інших охочих позмагатися за крісло міського голови, він не має підтримки жодної політичної сили. Проте в Черкасах досить відомий і в першу чергу як людина, яка досягла успіху самостійно. У нас в гостях Володимир Дибенко. Мої вітання вам, Володимире. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе. Хто ви, звідки? Ну, по-перше, я людина, по-друге, я одружений, в мене батько двох дочок, чим я і пишаюсь. І в-третє, це я IT-підприємець. Ви з Черкас чи ні? Я приїхав в Черкаси десь 9 років тому, дуже сподобалось місто, моя жінка саме з Черкас, тут самі гарні дівчата. І ми познайомилися в Києві, я на той момент жив в Києві. Прийняли рішення, коли жінка завагітнула, що кращого міста, ніж Черкаси, не знайти і переїхати сюди. Володимире, ви є наразі співзасновником громадської спілки «Черкаси IT-кластер». Що собою являє ця організація і відколи вона створена? Ну, створена вона недавно, це всього тільки з квітня місяця, але почали ми цей процес з вересня минулого року. Основна ціль – це об'єднати IT-компанії для того, щоб розвивати IT в місті разом. Кожна з компаній робила свої зусилля, і вони були доволі важливі для міста, але коли ми об'єдналися, то ці зусилля почали рости в багато разів швидше. Тобто ви розвиваєте інформаційно, так, суспільство? Кластер долучається, і компанії з кластеру долучаються до розвитку саме освіти в вищих навчальних закладах, допомагають з програмою, вже допомогли, десь ще не допомогли. Десь приходимо студентам, розповідаємо, що як можна війти в сферу IT. Робимо спільні івенти, таким шляхом йдемо для того, щоб більше стало IT-спеціалістів в місті Черкаси. Дякую вам. Володимире, ви також є очільником громадської організації Talent Hub. Що вона собою являє, з якою метою створена і взагалі для чого покликана? Talent Hub на даний момент – це місце, центр підприємництва та соціальних ініціатив. Тобто спочатку ми створювали місце для того, щоб спільно працювати IT-фрілансерам в одному такому комфортному місці. Але згодом ми зрозуміли, що в нас не тільки айтішники, а є і різні напрямки, які треба розвивати. І створили такий фестиваль доповідей, де дали змогу різним доповідачам розказати про себе безкоштовно, тобто зробити свою доповідь безкоштовно для слухачів і для самого нього теж буде це безкоштовно. І з цього всього ми побачили, що в цьому місто потребує цього, і в нас почались часто проходити ці заходи, де доповідачі розповідають про те, як технічно розробляти сайти, програмне забезпечення, де як маркетингом займатися, як продажами займатися, як особистим ростом займатися, як заробляти гроші, як розпоряджатися грошима. І це все в одному місці, безкоштовно. Але... Тобто ви проводите семінари для того, щоб людям допомогти в тій чи іншій сфері, так? Так, да, для того, щоб їх, по-перше, вони були місце, де вони можуть зустрітися, поспілкуватися, набратися нових знань і створювати нові проекти. Володимире, ви досить успішна людина. У вас надзвичайно багато роботи, наскільки я розумію, справ. Чому все ж таки ви вирішили висунути свою кандидатуру на посаду міського голови? Дякую за запитання. Коли ви бачили, яка явка зараз, да? 86 тисяч прийшло людей. Із них, ніхто не знає точно цифру, але було б цікаво дізнатися, скільки з них прийшло пенсіонерів, скільки з них там примусово в зонах позбавлення волі там заставили проголосувати в лікарнях, а де проголосували саме люди, які зараз хочуть жити в майбутньому місті. Які будують, так? Да, і з того, що я чув, то дуже мало прийшло якраз з області того ж самого IT, тобто люди з середнього класу зневірились. І я, по-перше, хотів дати варіант
щоб був варіант проголосувати за людину, нові обличчя, які ще не були в політиці, і тим самим розповісти про проекти, які ми вже розробляємо командою волонтерів, першу ціль яких заключається в тому, щоб розвивати свідомість у людей, щоб вони брали відповідальність за прийняття рішень і долучати їх до голосування не тільки в самий момент виборів, а й після виборів. Тобто, коли в сесійну раду... Щоб вони активно брали участь, да, так? У всіх рішеннях, які приходять в сесійну залу. Починаючи від кіоска і закінчуючи до бюджету міста в цілому. Тобто цей інструмент дозволить їм голосувати за чи проти тих рішень, які будуть прийматися, і тим самим контролювати депутатів, контролювати партії і самим долучатися до цього процесу. Так, це ви мені розказуєте про той інноваційний проєкт, який ви зробили для того, щоб бути головою міста, так? Як ви хотіли його втілювати? В нас є три проєкти, і один з них називається «Народна рада». Саме про нього я і почав розповідати. Ми його ще не зробили, розробляємо командою волонтерів. Дякую всім тим, хто долучився вже до розробки, і запрошую всіх тих, хто хоче долучитися. В нас відкритий це open-source проєкт, який дозволить запускати ці проєкти в різних областях, і його вже підтримують на різних рівнях. І в першу чергу цей проєкт дозволить нам відчути себе людьми. Це те, що ми хочемо добитися. Як ви вважаєте, на вашу думку, які ще зміни потребують черкаси? І взагалі, як громадяни можуть допомогти черкасам? Як вони можуть взяти участь в змінах, які ми потребуємо? Не тільки ж влада цим займається, мають займатися кожен окремий громадян. Ви це правильно сказали, влада. У нас є дві гілки влади в місті. Да? Особливості те, що я розумію. Це є ті, хто законотворча, або ті, хто пропонують якісь проекти, і ті, хто виконують. От нам, по-перше, треба зрозуміти, що саме ми хочемо. Тому що на даний момент ми дали, проголосувавши за депутатів, ми їм передали право голосу, і вони далі там творять, що вони хочуть. Вони далі не мають жодного зв'язку з нами і не розуміють навіть, чого ми хочемо. Вони почули там високі пенсії і нас накормили тими слоганами, які взагалі вони не мають ніякого відношення взагалі і не можуть їх змінити. Вони не впливають насправді, вони не впливають. На місцевому рівні. Так, по-перше, люди повинні розуміти, що кожен житель – це є співвласник цього міста. І тут починається таке, чи можна було б так зробити, що от ми співвласники якоїсь великої компанії, і тут за нас хтось рішає, куди нам що робити і що творити. Ну, таке неможливо буде. По-перше, ми повинні об'єднатися і зрозуміти, а куди ми хочемо йти. Бо від того, що є метою нашого міста, куди ми йдемо ідеологічно, філософськи і по цінностям, туди від цього залежить, яку стратегію ми повинні розробити. А вже від стратегії, тоді вже, коли в нас є стратегія, тоді, да, зрозуміло, ми ставимо менеджерів, які повинні рухати наше місто в тому напрямку. Тобто в будь-якому випадку має спочатку бути план, чіткий план. Повинен бути, зрозуміло, вектор, куди ми йдемо. Бо зараз для нас вектор незрозумілий. Хто прийшов на голосування? Пенсіонери, знову про людей, які зараз знаходяться в зонах обмеженого. Але не прийшли якраз люди думаючи. І зрозуміло, що ті, кого вибрали, ми зовсім йдемо не туди, куди треба жителям. А про жителів, це ми кажемо про майбутніх жителів, тобто про моїх дітей, про ваших дітей, про дітей, які будуть жити тут через 10, 15, 20 років. Ми навіть не розуміємо, що ми хочемо для них створити. Володимире, от зараз ви не набрали необхідну кількість голосів. Ваш проєкт зараз є в теорії. Чи будете ви його впроваджувати в практику? Зрозуміло. І яким чином? Да, дякую. Зрозуміло, ми на цьому не зупиняємось. Наша головна була мета – освітити цей проєкт, донести його, що він важливий на рівні міста, і що саме
в Черкасах є можливість його запустити, бо тут достатньо енергії і людей свободолюбивих, і людей зрозумілих, і свідомих. І моя основна задача, це навіть не була стати мером. Моя основна задача була об'єднати свідомих людей, соціально активних, під одні гасла. Тобто Черкаси 3.0, або як би ми цей проєкт не назвали, але в будь-якому випадку нам треба об'єднатися і тільки після того розробити стратегію, розробити цінності цього міста, розробити, що є правилами, що, хто ми такі черкащани, після цього вже зробити цю стратегію, і тоді вже мій інструмент, який ми розробляємо, це всього інструмент, який допомагає реалізувати цю стратегію. Але повинні бути люди, і ми наступний якби наш крок – це піднімати свідомість людей. Наскільки я розумію, у вашому оточенні є ваші однодумці, які вас розуміють, підтримують, так? Тому що для того, щоб реалізувати такий проєкт, треба мати колектив злагоджений. Зрозуміло. Якраз ще не порахували всі голоси. Коли їх порахують до кінця, то там їх буде небагато. Але це якраз ті люди, які свідомі, які підтримують ці проекти. Тобто мій головний слоган – це було не голосувати за мене, а голосувати за цінності, які їх є в цих проектах. Це прозорість, а прозорість – це справедливість. І брати обов'язки – це відповідальність. Оці цінності для мене дуже важливі. Без них ми не можемо побудувати суспільство. Без них ми будемо просто васалами, а там, ті, хто вважають себе владою, вони будуть керувати. Це просто на сьогоднішній день, коли в нас є такі інструменти IT-технології, які можна впровадити для розвитку міста, і це виправити цю ситуацію, і не скористатися цим, для мене це дивно. Незрозуміло. Володимире, дуже дякую вам за змістовну бесіду. Я бажаю вам професійного успіху. Бажаю, щоб у вас обов'язково з'являлись можливості для того, щоб реалізувати всі ваші задуми, ідеї, проекти. Шановні глядачі, чомусь ми завжди чекаємо грандіозних і рішучих дій від представників влади. Проте варто пам'ятати, що розвиток нашої країни залежить від кожного окремого громадянина. Почнімо найперше з себе. Робімо великодушні вчинки. Будьмо справедливими, відповідальними і свідомими. Щасти вам!